Михайло Притула, полковник СБУ та МВС у відставці, з нами на зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Михайло, от ви як експерт, скажіть, будь ласка, наскільки перспективна оця історія перевірки у всієї наявної зброї, яка схожа на ту зброю, яка не схожа на ту зброю, бо вона начебто бойова, а перевіряють рушниці. От наскільки це перспективна вообще, ну, робота і скільки часу вона може тривати? Ну, вважаючи, що кілька сотень тисяч мисливських рушниць в Україні є, то це робота на кілька років, нормальна робота. А я дуже радий, що в мене немає мисливської рушниці. Угу. Дуже радий. Тепер мене перевіряти не будуть, що я можу на шефера. Насправді, можливо, прокурор мала на увазі, що використовувалась, наприклад, зброя така, як мисливський карабін. Це нарізна зброя, яка може бути використана на таких нападів. І якщо є певний збіг по картотеці, де є кулі, які відстріляні з таких карабінів, і є певний хоч якийсь близький, ну, їх там, наприклад, на 90%, то, звісно, що вони прийдуть до тих людей, в яких є подібна зброя з подібними характеристиками на ту, яка використовується. Уявіть собі, що куля, вона має оболонку. Ця оболонка залишає на собі нарізи від ствола рушниці, тобто карабіну, наприклад, в цей час. І далі ця оболонка зривається, і по рештам цієї кулі експерти визначають, з якої рушниці вона стрілялася. Так як вона трошки деформована, то звісно, що повний спектр буде невідомий, і вони прийдуть до тих, у кого дуже схожа така рушниця. Це може бути 5-6 чоловік, так, найбільше посіду. Пане Михайло, от я, знаєте... Це правильний шлях для того, щоб... Так. Угу. Знайти можливого виконавця. Це одна з версій, яку треба перевіряти, вони зобов'язані це робити. Виконавця. От бачите, виконавця, а ми ж говоримо про замовник. Просто я, знаєте, я тут, ну, на підставі прочитаних детективів, ну, якось згадую, що, ну, завжди знаходився мотив. Тобто, ну, щоб легше знайти кого, ну, треба зрозуміти, навіщо, з якою метою. Тобто, ми зараз не говоримо, ну, от, про мотиви і про можливі зв'язки, про потенційних підозрюваних. Ми зараз говоримо про конкретну зброю, яка, можливо, співпаде з обличчям тої людини, яку ми навіть не уявляємо, навіщо вона це робила. Ну, якось в нас воно послідовно чи непослідовно? Чи я щось не так розумію? Слідство йде одразу по кільком версіям, особливо коли мова йде про розслідування таких резонансних злочинів. І одночасно, наприклад, хтось відпрацьовує там власників рушниці, хтось відпрацьовує наявні сліди в мережах, хтось відпрацьовує відеокамери, хтось відпрацьовує можливих свідків, зброю і так далі. Тобто йде слідство по кільком напрямкам. І всі ці напрямки важливі. Якщо шукати мотив, то треба дивитися, що це могло бути. Наприклад, попередження про якісь політичні дії. І це треба кваліфікувати вже як теракт. Це можливо бути, можливо, це були якісь побутові стосунки водія. Можливо, це були побутові стосунки якихось шефіра самого. Тобто це кілька версій, і всі вони мають право на існування. Тому що одночасно, наприклад, ми можемо розглядати версію про побутові стосунки водія з якоюсь дівчиною, і на нього, чи замах був насправді на нього. А з іншого боку, ми можемо розглядати як помсту криміналітету заведені санкції РНБУ і попередження. І всі ці версії мають бути перевірені, тому що вони всі мають право на існування, і кожна з цих версій могла привести до таких. Ну і тут я розумію, що це гіпотетичне запитання, але ми бачимо, що ця, ну, історія, цей випадок, він, можливо, довго буде розглядатися, а за час, цей час можна час від часу його виштрикувати для того, щоб, ну, використовувати в політичних цілях. От як нам, ну, от проводити межу, де реально по факту справи, от ці претензії, ці обшуки, труси, як ми кажемо, а де це політичні вмотивовані якісь дії, які просто там на хвилі цієї резонансної справи політики використовують? Ну, на жаль, а може на щастя, у нас в Україні є свобода слова, і будь-які випадки, тобто взагалі всі випадки, вони так чи інакше, вони можуть бути використані
для політичної агітації, пропаганди, для політичної цілі. Тому що політиків у нас багато, всі намагаються прорватися вгору, і вони будуть використовувати будь-який привід для того, щоб попіаритись чи попіарити в мінус свого конкурента. На жаль, це такі недоліки демократії, але слава Богу, що вони в нас є, і це нормально. Ну, враховуючи такий резонансний замах, так. Що тут казати? Ну, слава Богу, що воно так. Що є демократія, ми можемо говорити, мати свободу слова, і кожен канал може говорити те, що... Пане Михайло, ну, на сам кінець хочу запитати, можливо, от цей замах на помічника президента і може пояснювати наявність там збільшених кортежів, охорони відомственної в наших держслужбовців? Тобто це, ну, адекватно пояснює ситуацію в країні, яка загострюється саме з кримінальної точки зору, і тому от вони вимушені себе оберігати? Ми живемо у воюючій країні, на яку здійснила напад сусідня держава. Держава-агресор Росія. Тому замах на політичне керівництво України завжди може бути. І задача Служби охорони президента блокувати будь-які прояви, будь-які можливості замаху на вище керівництво держави. Це їх робота. Ми маємо розуміти, що гарний наш президент, не гарний, подобається він нам, не подобається. Але це наш президент. І якщо сусідня країна захоче нанести удар по Україні, то вона насправді буде бити не стільки на фронті, скільки вона буде бити по владі в Києві для того, щоб змістити владу і викликати якесь невдоволення владою, підняти якийсь бунт. І в цьому випадку дійсно можуть бути скоєні напади на керівників держави, на їх оточення. І для цього потрібні дійсно кортежі, машини, в яких, наприклад, атакові номери. Щоб невідомо було, в якій саме машині їде там особа, яка охороняється, і так далі. Тобто це цілий комплекс заходів, який включає дуже-дуже багато різних і технічних засобів, і автомобілів, і радіо. Там дуже-дуже багато всього. Ну, ми можемо прочитати це, наприклад, там, в книгах відповідних. Або подивитися в американських фільмах. Це потрібно. Дякую вам. Да, дякую вам, пане Михайле, що долучилися до нас. Михайло Притула, полковник СБУ та МВС у відставці.